16 липня – останній день, коли чоловіки призовного віку мають оновити свої облікові дані. Зробити це можна через застосунок «Резерв Плюс», ТЦК або ЦНАПи. Щоправда, в останні дні там чималі черги. Як кажуть в Міністерстві оборони, реєстрація в базі ще не означає, що призовника негайно мобілізують, бо потреби Збройних сил значно менші, ніж 4 мільйони людей. Окрім того, не треба негайно бігти і проходити військово-лікарську комісію. Для цього треба отримати повістку, а от тих, хто не оновив дані до 16 липня, чекають штрафи від 17 до 25,5 тисяч гривень. Ну і тут теж є певна плутанина в термінології, чи вважається уточнення даних, в тому ж застосунку «Резерв Плюс», а саме вказання телефону, адреси проживання, електронної пошти, оновленням цих даних. Але про всі нюанси ми покроково будемо зараз дізнаватися. Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації, з нами на зв'язку. Катерино, вітаємо. Доброго дня. Перше узагальнююче питання. Скільки військовозобов'язаних оновили дані станом на зараз? І який спосіб обирали найчастіше? Вже близько 4,5 мільйонів маємо оновлень. З них 3 мільйона 200 тисяч, ну майже, людей сформували свої оновлення через «Резерв Плюс» і завантажили електронні військові облікові документи. Застосунок «Резерв Плюс» є лідером серед всіх інструментів, які були доступні для наших громадян, саме для оновлення даних. «Резерв Плюс» загалом в 2 рази більше оновлень, ніж ТЦК та СП разом взяти. Ну і, напевно, сьогодні теж будуть встановлені свої рідні рекорди. Так, ми вже бачимо, що останні 3 доби є рекордне пікове навантаження, ми його витримуємо, все добре. Ми зверталися до наших громадян і просили не залишати цю задачу на останню добу, на останню ніч, на останній день, тому що 18 травня ми вже зробили доступним застосунок для такого оновлення, для такої функції. І ми вдячні всім громадянам, які віднесли з відповідальністю. Це велика, велика кількість, і дуже дякуємо за те, що зробили це вчасно, без додаткових стресових ситуацій. Ну, сьогодні, власне, останній день для оновлення даних, а далі що? Далі ми плануємо розвивати наш застосунок, ми продовжуємо роботу над побудовою проактивних державних послуг онлайн. Ми додамо зворотній зв'язок для людей, для того, щоб люди пріоритизували, який подальший функціонал нам треба запускати. Ми додамо опитування, що саме потрібно для громадян. Ми працюємо над тим, щоб «Резерв Плюс» став повним цифровим аналогом ТЦК. Всі сервіси, всі послуги, які можна автоматизувати, які зараз надаються, які зараз забирають час і ресурси наших громадян, мають бути онлайн. Міноборони вже налагодили взаємодію з 8 державними реєстрами, і ми вважаємо, що всі, буквально всі послуги, які зараз надаються в ТЦК та СП, можна робити без додаткових візитів. Наприклад, ми хотіли би зробити відстрочку онлайн для деяких життєвих ситуацій. Це багатодітна сім'я і це студенти денної форми навчання. Тому що в нас вже є обмін з цими реєстрами, і ми би хотіли швидко реалізувати цей функціонал. Також ми працюємо разом з нашими партнерами, з Міністерством цифрової трансформації, з Міністерством економіки і Спеціальним фондом України над бронюванням онлайн, над є-бронюванням. Ми будемо вже найближчим часом запускати повноцінну послугу, зараз вона тестується, вже є декілька сотень успішних бронювань, і ми дуже скоро зможемо запустити повноцінно цю послугу також для наших підприємств, для наших компаній, щоб можна було не витрачати час на ці черги, а робити те, що мають робити підприємства, це зміцнювати наш ВВП. Те, що є далі, скажу, спитаю вас, Катерину, можна вважати, зокрема, і пропозицією на подальший розвиток застосунку «Резерв Плюс», тому що послуга онлайн – це добре, але коли потрапляєш в ТЦК, дуже часто зіштовхуєшся з тим, що важко отримати інформацію, починаючи від того, в який кабінет тобі потрапити, які підписи тобі отримати, які штампи тобі де взяти, і ти тижнями стоїш, виявляється, не в тих чергах.
чергах, ти витрачаєш свої відпустки, ти витрачаєш часто час за свій рахунок, так, не перебуваючи на робочому місці, особливо якщо це критична інфраструктура. І тут питання доволі просте. Чи реально напрацювати якийсь конкретний такий алгоритм, покрокова інструкція, дорожня карта, що як робити від першого візиту в ТЦК? Я хочу сказати, що ми вже фактично зберегли дуже багато енергії і ресурсу нашим громадянам, тому що більше 4 мільйонів оновлень. Ви уявляєте, які черги би відбувалися в нашому ТЦК ТСП, і скільки би ми часу витратили на те, щоб зробити можливим оновлення такої кількості даних. І я думаю, що є прямі ефекти між збереженим часом наших громадян, не відволіканням їх від основного місця роботи і зміцненням нашої економіки. Але повертаючись до вашого питання, можна сказати, що зараз триває проведення аналітичної роботи над тим, які самі послуги ми беремо в розробку першими. Ми хочемо взяти відстрочку, ми хочемо взяти бронювання, ми хочемо взяти опитування для наших громадян, щоб швидко отримувати великий масовий запит на ті чи інші послуги. Я думаю, що дуже скоро, протягом декількох місяців, можна буде бачити нові зручні послуги в «Резерв Плюс». Клас, будемо чекати. Дивіться, а що робити тим, хто досі стоїть в чергах для оновлення даних? Тому що є категорія чоловіків, які навіть не змогли стати на облік. Тобто є внутрішні переселенці, ті самі чоловіки з Херсону, дані яких були знищені росіянами. І вони тепер мусять знову ставати на облік. І вони тепер це не можуть зробити через «Резерв Плюс», вони мають це робити виключно в ТЦК. І вони стояли тижнями в чергах, однак не встигли. На них все одно чекає штраф. Якщо ви можете зробити авторизацію через банк ID, я нагадаю, що в «Резерв Плюсі» є доступні 32 банки, ви можете авторизуватися через банк ID, то будь-яка особа, незалежно від того, чи стоїть вона на військовому обліку чи ні, може оновити свої контактні дані і тим самим виконати свою пряму задачу з мобілізаційного закону про оновлення контактних даних протягом 60 днів. Тому ми дуже часто зверталися до наших громадян протягом цих 60 днів, щоб вони обов'язково могли скористатися цифровим інструментом, «Резерв Плюсом», і зробити це вчасно. Що стосується звичайного військового обліку, класичного військового обліку, це перереєструватися в новому ТЦК ТСП, надати відповідні документи і так далі, то це не стосується цього короткого часу 60 днів. Короткого часу 60 днів стосувалася саме задача оновити контактні дані. І, власне, це ми бачимо, що наші громадяни робили, незалежно від того, чи є вони ВПО, чи є вони там, чи є інші обмежувальні умови. Ми зробили це спеціально для того, щоб оновлення цих контактних даних плюс мітка часу надсилалась в реєстр, і ми могли розблокувати наших громадян в цьому питанні. Пані Катерина, нещодавно отримала запитання від людей, які виїхали за кордон абсолютно легально. Вони усиновлювачі, у них двоє усиновлених діток. На початку Великої війни вони виїхали, там чоловік працевлаштувався і зараз хоче в законний спосіб оновити дані про себе. В «Резерв Плюс» він робити це не може, йому сказали, що він має обов'язково з'явитися тут, в Україні, в ТЦК. Але в Німеччині вони не живуть на гроші від держави, він працює і з'явитися тут не може. Фізично. Що робити в такому випадку? Що стосується оновлення контактних даних, ця особа може зробити це в застосунку, це взагалі не проблема. Що стосується військового обліку, то так, у цієї особи зберігається завдання здійснити оновлення свого військового обліку по тим даним, які змінилися. Наприклад, це будь-які його персональні дані чи будь-які службові дані. Потрібно розбирати кожну ситуацію окремо, але я ще раз кажу про те, що оновити дані і виконати своє зобов'язання протягом 60 днів зараз нічого не заважає. Тобто авторизація через «Резерв Плюс», заповнення контактних даних, мітка часу, все, ми забираємо ці дані і вже маємо, може, до речі, ця функція була запущена також і для наших громадян за кордоном, і серед фактичного місця проживання можна уточнити своє місце проживання за кордоном, це взагалі не має жодної проблеми. Люди, які ще мають... Так, договоріть, будь ласка.
Також, якщо це номер телефону іноземного оператора, також ми додали цю функцію, можна зареєструватися. До речі, ми маємо близько 40 тисяч оновлень за кордону, тому я думаю, що є ще шанс встигнути до кінця доби це зробити. Порекомендуйте вас знайомому. Дякую. Ще питання. Люди, які мають громадянство ще однієї країни, тобто вони громадяни України, і ще, наприклад, він є громадянином Німеччини. Раніше займався волонтерською діяльністю, і до того, як почав діяти закон про мобілізацію, без проблем перетинав кордон, виїздив. Зараз, я розумію, що тут ще питання і до Державної прикордонної служби, але такі люди, які мають ще громадянство ще однієї країни, вони так само мають оновлювати дані в резерв плюс? Згідно з діючим законодавством України, в нас діє тільки єдине громадянство, українське громадянство для наших громадян. І у цієї людини є, зберігається зв'язок зі своєю державою, відповідно, і конституційні права, і конституційні обов'язки. Тому тут абсолютно все рівноцінно, так, як і завжди. Має бути оновлення, має бути належний військовий облік. Ми маємо захищати нашу батьківщину. Катерино, наостанок питання на перспективу. Повістки в застосунку «Резерв плюс» будуть чи ні? На даний момент, згідно з діючим законодавством України, поняття електронної повістки не існує. В застосунку «Резерв плюс» немає і не планується такого функціоналу. Робота над електронними повістками в «Резерв плюс» не ведеться. Дякуємо за відповідь. Чітку, лаконічну, зрозуміло. Катерина Чорногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, була з нами на зв'язку.